Днями у Саудівській Аравії відбудуться переговори російської та американської сторін. Скажіть, будь ласка, чи братиме участь Україна не братиме, Україна про це нічого не знала. А Україна розцінює будь-які переговори про Украина не будет участвовать в переговорах в Саудовской Аравии и не признает любые договоренности по урегулированию конфликта, достигнутые там, заявил журналистам украинский лидер Владимир Зеленский. або будь-які домовленості про нас без нас, і ми не будемо такі домовленості визнавати.